Та-та-та-та-там-там-там! Добрий вечір, ми з України! Радий вітати усіх своїх дорогих підписників, а також радий вітати усіх глядачів, які завітали на мій канал. Мене звати Роман Співак, і я професійний музикант. Отож, товариство, хочу вам всім подякувати за ваші коменти, за ваші лайчки. Канал розвивається, росте, і я продовжую свою роботу. Звичайно, що Російська Федерація, російська навала, російська агресія не дають робити це в нормальному режимі. Тому будемо дивитися, як будуть виходити відео. Але, тим не менше, товариство, я знову ж таки подякую вам за ваші пропозиції, за ваші поради. Я все читаю, до всього дослуховуюся, і мені дійсно приємно. Отже, просили в коментарях подивитися цю пісню, і хочу сказати, що це пісня є польсько-українська, це на підтримку нас, України, від поляків. Тому, дорогі поляки, браття поляки, дуже вам дякуємо за підтримку. І ви знаєте, хочу що сказати, що з росіянами неможливо домовитися. Розумієте, вони прийшли нас просто знищити, тому в нас тільки один вибір – перемогти. І перемога наша обов'язково буде, тому підтримуємо наші Збройні Сили. Також, поїхали по пісні. Хочу сказати, є дудка. Обов'язково соло труби десь вставлю. Ну що ж, будемо слухати. Це моя перша реакція, тож давайте подивимося. Так. Для мешканців, помагати мешканцям Харкова. Ох, Харків постраждав сильно. Салтівка. Це Харків. Вже надходить срок, живі трупи зважились на перший свій крок. Рушаться села, тліють квартали, живі трупи атакують, всіх вже дістали. Діти у підвалах тікають із дому, живі трупи за екшрами лізуть за кордону. Змачуй, брате, зброю, не кажи про втому, щоби не дістались трупи нашого дому. Звіні живе смерті. Так, добре, цей шматочок української. Зразу хочу сказати, таке олдскульне звучання, можна сказати, більш таке, як нібито з платівки. Чи спеціально це зроблено, чи ні, чи можливо це не допрацювали по цьому, по студійній роботі. Але хочу що сказати, прогресія акордів є така епічна, мотиваційна, натхненна. Також чудово фортепіано вкладується. Це можна так порівняти, мікс трохи року, да, трохи я чую трошки класичної музички тут, і трошки і репова начитка. Добре, зараз послухаємо польський. І ще один момент, зверніть увагу на цей свистячий звук. От він там про цих мерців живих начитує, та, і воно так якраз співпадає. Чудово. Доокола мрок, живе трупи учинили свій перший крок. Палонші вioski, валонші міста, живе трупи атакують, гроза нараста. Діти до покою, а матки до півниці. Живе трупи з літера іде з над границі. Братче, хвитай за меч, для того страшно. Я чую такі звуки, знаєте, які використовуються під час якихось, таких страшних моментів налякати, тобто цей та звук, він додає атмосфери такої трошки жахливої. Плюс цей клавісинчик, він такий, часто дуже вставляють їх, ці інструменти, у музику жахів, от в такому ракурсі. І тут живі трупи, і правильно, от нема чого росіян, оцих, що прийшли до нас зі зброєю в руках, називати орками, вони реально живі трупи, вони зомбі. Не впустимо живих трупів додому нашого. Червона посвята, Kościół błogosławi diabła właśnie dlatego, nie oddamy żywym trupom domu naszego.
хочу сказати за приспів «Україна», і всі вокали, все-все-все підключається, драйвові гітари, все це для того зроблено, щоб всі підключалися якраз на цей приспів. Круто, класно, одне слово, але так розкладено в музичному плані, чудово. Та живої смерті мертва виправа, горить щодня у небі кривава заграва, трупи не знаходять спокій в ґрунті твердому, тільки не дістануть трупи нашого дому. Україна, оці класні та переклички, вони настільки емоційно і настільки на надриві заспівані, що дійсно, знаєте, от росіяни що розуміють? Вони розуміють тільки мову сили. Коли їм дав морду, вони тоді розуміють. А якісь там домовленості з ними, це абсолютно непотрібна річ. Вони мають знати, якщо вони прийдуть сюди, вони всі згинуть. І тут не віддамо! Не віддамо рідну дому! Отак, ах! Так класно, оце мотиваційно, оце дійсно про нас, про українців і про поляків так само. Дякую, браття поляки. Йдемо далі. Брати, то поляжеш тут навіки. Ще зійде наше сонце, настане інший день. Ми почнемо співати давніх пісень. А тут був взагалі класний момент. Ви зрозуміли, наскільки от музика, тільки що ці соло труби, в одному вусі відкрита труба, така на зловлюно, а в другому вусі засурдідована така. І такі дійсно жахливі звуки видаються. От то все, що ми бачимо на екрані, от все горить, палає, от то дійсно це наша реальність. І воно передано трубою, такі дисонанси, дисонуючий оцей брідж, перехід на третій куплет. Класно. Класно, круто, круто, круто. Широкий ten step jest wielki. Mówiłem ci już kiedyś, nie zrozumiesz go na wieki. A kiedy wzejdzie słońce i wstanie nowy dzień, nauczymy od nowa radować się. Ukraina. Ukraina. А ви почули в фіналі, який сміх був такий ярий, такий злий, з люттю? Не віддамо Україну з таким запалом. Класно, шикарно. Такі пісні мусять бути. Браття поляки, щиро вам вдячний. І це, знаєте, натхненна, мотиваційна, така епічна пісня. Звичайно, що такий біль, смуток в ній відчувається, і цей жах, і цей хорор, і того всього. Але тим не менше, тут такий просякнута вона героїзмом, що ми не віддамо свого дому, і я дуже люблю такі пісні. Єдиний момент, я як саунд-продюсер хочу сказати, що мені, я знаю чому, але мені не дуже сподобалася сама така студійна робота, тобто мікшинг і мастерінг, тому що трошки воно
дохленько звучить. Мені хотілося би тут такі крепші барабани, міцніші. І хтось мені скаже, зроби краще. Товариство, якщо до мене звернуться ці хлопці, я з задоволенням зроблю мікшинг і мастерінг. І, тобто, так, як на мій смак. Але, знову ж таки, це може бути відсилка до старої школи, до олдскулу, так, як колись звучали відомі рокові ці артисти. Ну, і тут поєднання, і реп, начітка класна. Хто сказав, що реп – це молодіжна музика? Вон старший чоловік кльово начитує все, і емоційно, і ці крики на надриві. Ну, супер! Класно! Так, я хочу вставити соло, додати ще більшої епічності. Да, дайте я трошки мотну і поїхали. Класно. Класно. Оце заряджає. Заряджає дійсно енергією, мотивацією всім. Також ця пісня написана і заспівана для того, щоб допомогти мешканцям Харкова. І також я надам посилання на оригінальне відео. Там під цим відео ви зможете знайти благодійний збір на допомогу українцям. Що ж, товариство, ще раз хочу подякувати полякам, дорогі браття поляки, величезна вдячність вам за підтримку. Ми мусимо перемогти, тому що ми боремося не тільки за свою свободу, незалежність, взагалі ми боремося за те, щоб Україна існувала. Тому що росіяни, як показує практика останніх днів, вони визначилися собі так, або вони знищать Україну, або вони не відступають. Тобто, ви ж бачите самі, вони почали бити цілеспрямовано по мирних мешканцях, по цивільній інфраструктурі. Фактично, Росія – це є країна-терорист. Все, з нею немає про що домовлятися. Її треба перемогти і загнати в такі рамки, щоб вони собі там десь за перебріком самі собі, як павуки в банці, там варилися і ковталися. Тому, товариство, підтримуємо наші Збройні Сили, підтримуємо волонтерів, партизанів, всі-всі-всі благодійні фонди. Підтримуємо, адже це дуже важливо, щоб перемога була якомога швидше. Ну що ж, я хочу всім подякувати за увагу. Також попрошу ваші коменти, ваші лайки і, звичайно, підписочку, якщо ви ще не підписалися. Також я за текст не сказав. Текст шикарний, текст класний, чудово написаний, емоційно про те, що в нас відбувається. І дійсно відповідає от настрою і українців, і поляків. Дякую. Дякую ще раз. Суперово. Суперово. Ну що ж, товариство, дякую всім за увагу. З вами був Роман Співа. Побачимося у новому відео. Бувайте здорові. Тримайте хвоста пістолета.